Прошу, долучайтеся, коментуйте, пропонуйте свої варіанти, думки. Якщо це новини, прошу, пропонуйте свої інформаційні добірки. Тобто, ставайте повноцінними не лише глядачами, але і учасниками громадського інтерактивного телебачення. Що ж, а ранок ми традиційно розпочнемо з моїм колегою Вадимом Раміцько, який, знову ж таки, не сидиться йому в студії. Він постійно мандрує нашим містом, різними локаціями. Ось, власне, недалеко він від нас від'їхав, район 33-го кварталу. Що ж, Вадим, я так розумію, сьогодні буде цікавитись думкою людей. Гаразд, про що буде він запитувати? Надамо слово Вадиму. Для початку, Вадиме, привіт. Так, привіт, Володю. Так, доброго дня, глядачі. Дійсно, зараз я в районі 33-го кварталу, це гостинця, поруч із ЗАГСом. І ми так змінюємо локацію, так що дня, коли проводимо опитування, так само час від часу змінюємо питання, яке ми ставимо нашим жителям міста, гостям міста. От сьогодні ми будемо цікавитись, чи підуть люди на місцеві вибори, і що вони очікують від результатів цих виборів, так, ну, які от зміни. Спробуємо все ж таки почути якісь цікаві думки. Тож, ну, запрошую всіх до перегляду. Починаємо. Починаємо і... Так, що ж, зараз ми от почнемо з тих, хто найближче до нас. Добрий день. З громадського інтерактивного телебачення цікавимося думкою людей. Ви підете на місцеві вибори голосувати? Я ж треба подумати. А ви ще не знаєте, так? Добрий день. Ми з громадського інтерактивного телебачення. Добрий день. А ви на вибори підете місцеві? Ні, не підемо. А чого? Чим більше ходимо, тим більше живемо. Ну, добре, але от дивіться, це шанс змінити щось, так? Не вірю такому. Ні, не треба нас знімати. Ні? Не вірите нікому, так? Ні. Це шанс себе довели до ручки. Люди вірили і повірили ще Зеленському, але ви бачимо, нема нікому вірити. Так, ну, це... Так, тут жіночки, мабуть, не підуть, так, на вибори. Скептично ставиться. Добрий день. Доброго дня. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Ні, я тут не прописана. Ні, а взагалі оце. Теж поспішаю. Ну, от 10 ранку, це просто такий ще час, коли люди одні на роботу поспішають, інші теж кудись поспішають. Доброго дня. А скажіть, ви підете на місцеві вибори голосувати? Піду. А скажіть, а що ви очікуєте від результатів цих виборів? Які от зміни? Нічого. Ось. Нічого не очікуєте? Так. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори? Доброго дня. А ви підете на місцеві вибори голосувати? А як же? А скажіть, а що ви очікуєте від них? Отакий результат? Нічого. Нічого? А чого ж тоді підете голосувати? Прийдеться йти. А, прийде. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Піду. А що ви очікуєте? От який результат від цих от виборів, які от 20? Ну, хочеться думати, що буде ліпше. Ми як-не-як дочекали тебе міського мера дуже довго, дуже того прагнули, то я думаю, що має все бути добре, що ми зробимо правильний вибір. Але я ще не визначила, ще не знаю, за кого я буду голосувати. Дякую, гарного вам дня. Дякую вам. Так, ну все. Підуть на вибори і чекають, що в нас нарешті буде міський голова. Я думаю, що дійсно це одне з таких, ну для мене особисто, я теж так от трішки не те, що прокоментую відповідь, але дійсно, от наявність міського голови, вона все ж таки визначає особу, яка відповідальна за все, що робиться в місті. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати от 25 жовтня? Обов'язково. А от що ви очікуєте, от який результат від цих виборів, які ніякого зміни? Ніякого, абсолютно. А чого ж тоді підете голосувати? А всіх вичерплю, бо нема за кого голосувати. Ага, таким чином, зрозуміло. Так, да, дякую.
це теж такий якби варіант. Всіх викреслить юночка. Що будемо просуватися трішки туди далі. Людей там ніби більше. Отам ринок трішечки такий. Тому й людей більше. Добрий день. А підете голосувати на місцеві вибори? Ні, ребята, не буду давати. Ні. Піду обов'язково. Да. Обов'язково. А що очікуєте від виборів? Ну, який от результат? Що які зміни? На місцевих, ну, аби тільки не «Слуга народу». Аби, ребята, голосуйте проти «Слуги народу», бо то не потреб один і все. Я грубо кажу. Дякую. Ну, ось теж така думка. Добрий день. Добрий день. А скажіть, ви підете на місцеві вибори голосувати? Так, обов'язково. А от які якісні зміни ви чекаєте від от результатів так, от цих виборів? Ну, я очікую все ж таки оновлення складу міської ради. Можливо, типу, монобільшість, яка існує вже тривалий час, вона зміниться. І це буде якась зміна до парламентаризму в самому міській раді. Ну, тобто ви за те, щоб поміняти оцей склад міської ради, який зараз є, депутатський майнор? Зрозуміло, що він зміниться частково, але щоб все ж таки була жива опозиція, не та, яка існує зараз. Тому що зараз все ж таки за більшість за Укропом і рішення приймаються фактично однією партією. Що, в принципі, невигідно всім жителям міста Луцька. Добре, дякую за вашу думку, прошу. Гарного вам дня. Ну, ось таку думку теж нам розказали. Добрий день. А скажіть, спішає. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Піду, звісно. А от які зміни ви очікуєте від от, місцевих виборів? Ну, на які якісні? Щось очікуєте на якісь взагалі хоча б зміни от, за результатами тих виборів? Які вибори тут кожен... Очікує щось, на щось краще, щоб змінилося щось краще. А вже визначились з кандидатом? Ні, бо я не хожу вже. Зрозуміло, добре, дякую, гарного вам дня. Добрий день, а ви підете на місцеві вибори голосувати? Ну, так, без відповіді. Добрий день, а ви підете на місцеві вибори голосувати? А от що ви очікуєте від цих місцевих виборів? От який результат, які зміни, можливо, за підсумками? Можливо. Так. Очікуємо на зміни, можливо, так як ви сказали. А ну, от як ви вважаєте, а що треба змінити? Ну, тут ви говорите, тут мама, ну, зайка, на тиждень готова. Треба змінити все-таки ставлення до цього всього. Якщо в справах щось пішло не по-геройськи, просто йди в Єву. Відпочинь. Єва, геройкам потрібен відпочинок. Тому що оце, що будуються дороги, це добре, да? Але ще йдуть відкати великі. Ще ми ніяк не можемо стати на те, що десь треба собі, спочатку собі, а потім людям. Очікуємо, щоб все-таки змінювалося наше життя на краще, щоб можна було заробити, щоб були створювалися нові робочі місця. Ну, щоб наші діти все-таки вже не відчували того, як сказати, не... Ну, мабуть, такі от потреби базові, так, щоб можна було хоча б задовольнити. Базові потреби, і пенсії, і зарплати, і це все, що, і та сама комуналка, яку всі чекають, що пенсія збільшується настільки, а комуналка настільки, і відношення, то послуги не надаються на такому рівні, як би потрібно було, а беруть за кошти дуже великі. Добре, дякую вам, гарного дня. Це громадське інтерактивне телебачення. Дякуємо. Так, ну ось теж така думка. Так. Спробуємо ще трішки так пройти далі. Можливо, тут когось упіймаємо на наш гачок. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Да, піду. Алло. За європейську солідарність. За Європу. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? А чого?
ну, не підуть так голосувати. Ну теж якби такі от думки лунають. Добрий день. Добрий день, а ви підете на місцеві вибори голосувати? А що воно нахуй? Так, ну, ми, на жаль, не запікаємо. Добрий день. Добрий день. Так, тут знову менше. Ну, люди тут до Ощадбанку стоять. Так, ну просуваємося знову. До речі, знову якось так дивлюся, щось поменшало людей. Добрий день. А можна з вами поспілкуватися? Не можна. Ні? Я чу? Мені цікаво. Да? Та все ж таки, давайте можна. Ні. Так от. Так. Тут, до речі, музика грає, тому дуже зручно. Доброго дня. А ви підете на голосувати на місцеві вибори? А чому? Так. Ну що ж, продовжуємо наше опитування. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Та ні, ви що? Да. Кажуть, які вибори. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? А ви? Можна з вами спілкуватися? Нема часу. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? А чому? Тому що не підете, ну так, да. Логічно. Так, ну теж. Така відповідь. Що ж, продовжуємо тут курсувати. Біля гостинця, нагадаємо, зараз в районі гостинця. Ось, і тут намагаємося почути думку. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Не знаю. Вообще ходила. А от що ви очікуєте від цих виборів? Не треба мені тут. Вибачайте. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Я на місцеві. А взагалі, от, ну, це ж не тільки в Луцьку будуть. Ви підете, так. Теж поспішайте. Так, люди і не дуже і зупиняються, так що. Спробуємо змінити нашу локацію, так не глобально, але локально. Можливо, тут хтось. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Ой, не знаю. А от дивіться, ну а що ви очікуєте от від результатів на цих виборах? От, тобто на які зміни? Чесно кажучи, вже не знаю. Що, розчаровані так? Звісно. А чому? А що не вирборись так уже стає? Може, цього разу буде краще? Як Бог дасть. Але визначилися вже за кого? Чи? Є. Добре, гарного дня вам. Дякую вам теж. Добрий день. А можна з вами поспілкуватися? Будь ласка. А от скажіть, ви підете на місцеві вибори голосувати? Обов'язково. А скажіть, а от що ви очікуєте, яких от змін от від результатів тих виборів? Тобто, ну, ви от якби вірите, що щось зміниться там або... Ні, не вірю. А чому тоді підете на вибори? Ну, так на вибори треба йти. На вибори треба йти, але щоб щось змінилося, а ще взагалі в кращу сторону, то не вірить. Ну, а чому у вас така от... Ну, не знаю, бо бачу, ну, то так, ви ж бачите, яке життя.
то що ж тут можна ждати? Ні за кого ви агітуєте? Ні за кого не агітуємо. Так, дякую. Чому ви питали? За кого будете голосувати? Дивіться, ми питаємо, чи підуть люди на місцеві вибори голосувати взагалі. Підуть. Ну не за зліпухи. Ні? Ні. А за кого? За європейську солідарність. За європейську. А от що ви очікуєте від цих виборів? На який от результат? Нічого. Треба брати сукири і йти вперед. Це серйозно. Тільки, як мені сказав один старший чоловік, він сказав, без крові тільки гамно народжується, діти і то з кров'ю народжуються. Ну, логічно, так. Ну. Іначе нічого не буде ніякого того. Ну, ось така думка. Так. Ага. А от ви кажете, за Європу, але от яких ви змін очікуєте все ж таки після цих? Ніяких, ніяких. Поки там, так як Піночет робив, 100 тисяч в Києві не розстріляють, толку не буде ніякого. Ну, але це ж жорстоко. Ну, ви ж не знаєте, хто такий Піночет. Ну, чому не знаю? Знаю, це чилійський тиран, я не знаю, якщо так. Він прийшов до влади, то Чилі було на 148-му місці в світі, а через 12 років стало на 12-му місці. Зрозуміло, ну, теж така от позиція, так, у вас, ну, я не така. Призиваю, щоб вже завтра брати сукір і йти, там, когось мучити, але... Тільки методом насилля можна вижити цих крахоборів з Києва. І того товариша з Луцька, що там на старому базарі 3000 робочих місць, а він один, йому в жопі щось закрутило, він один старий базар ліквідовує. І куди ти? Ти построй завод, ти ж смотрящий по Волинській області. Знаєте ж, за кого я говорю? Построй завод, щоб було 3000 робочих місць, потім закривайте. Отак от дорогу. Ну, але ви бачите, ви кажете, що ви, ну, визначились, да, за кого будете голосувати, але на зміни якісь не очікуєте, бо кажете, що навряд чи щось зміниться. Ну, а чому так? Ну, коли прийде, коли «Свобода» займе 226 голосів в Верховній Раді, «Свобода», хто почав крушити всі сталінські пам'ятники, от і все, ленінські, «Свобода», хто почав заставляти розмовляти всіх українською мовою в Верховній Раді, «Свобода». Поки «Свобода» разом з Білецьким не займе 226 голосів, толку не буде. Дякуємо за вашу позицію, гарного дня. Так, ну ось теж така от жорстка позиція. Доброго дня. Не хочете спілкуватись з нами? Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Що не знаю. Ну, а от, а що ви очікуєте від цих виборів? Ну, на якісь зміни, не знаю. Там. Маловероятно. А чому? Ну, чого така? Як я дивлюся, за той період часу мало що зроблено. Хотілося більше і краще в нашій владі. Чесно кажучи, ребята. Дякуємо, гарного дня. Ну, така теж позиція. Ну. В принципі, дуже поширена, якби ми чули, так? Тобто люди особливо нічого, на якісь зміни якісні, так? Не очікують і, ну, присутня така якась безнадійність і розчарування. Ну, це дуже, не дуже добре. Доброго дня. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Звичайно. О, а скажіть, а на які зміни якісні ви очікуєте від після цих виборів? Кожен чекає на якісь якісні. Ну, от ви для себе, от що хочете, ну, в принципі, я бачу, що в місті ведеться робота, що дійсно є і рух свідомі, і за майбутнє справді працюють, видно результати. Ну, ближче до виборів будемо обирати когось. А ви вже визначились з кандидатом? Ну, майже. Майже, так. Майже. Зрозуміло, дякую, гарного дня. Так, ну ось. Вже майже навіть з кандидатом визначились. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Я не маю часу. Так. Тут ще треба обирати людей, які точно будуть потрапити на того, хто буде точно голосувати. Ну, тобто, або за віком, або просто місцеві. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Так. А от на які зміни якісні ви очікуєте от від результатів цих виборів? Ще я очікую від виборів, до того я очікую розвитку
малого бізнесу. Я хочу, щоб розвивався малий бізнес. Тому що зараз, так як підвищують зарплату, підвищують пенсії, але за цим вони дишать малий бізнес. А малий бізнес дає якраз найбільше місця. Дякую вам за вашу позицію. Гарного дня. Ну, ось теж така позиція щодо малого бізнесу. Це вперше, мабуть, сьогодні так ми почули про те, що хочуть розвиток малого бізнесу. Ну, мабуть, логічно, що зараз не влаштовує так така ситуація з малим бізнесом, якщо очікують саме на такі зміни. Так, що ж, продовжуємо наше опитування в районі гостиниця. Добрий день, а з вами можна поспілкуватися? А не хочу. Ні? А шкода. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори? Ні. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори? Ой, мене завжди змінюють. Та, то ви зірка? Ні, ну скажіть, підете от чи як? Ну, я завжди. О, бачите, ви свідома людина. А скажіть, а от на які зміни ви очікуєте після цих виборів? Знаєте, я вам чесно скажу. А що це таке буде? Вже не знаю на що. Які зміни вже можуть бути? Вже їждень 30 років і все вибираємо, і думаємо, що будуть зміни. А їх все немає, нема. Це, ну, вже казали, як ці вибори. Ну, я за президента говорю. Для прикола. Ну, прикол, мабуть, нормальний получився, я так думаю. Та всі сміються. Да. Нормальний прикол получився. Ну, чи люди в нас несвідомі, чи... Ну, я не розумію, чи вже зневірились владі, вже руки попускали, кажуть, вже, мабуть, кого не вибирає, вже нічого не буде. Ну, я так думаю. Ну, а зараз це ж... На да. Місцеві вибори. Тут, як, тут тяжко сказати, я навіть я не знаю, за кого. Mm-hmm. За кого. Ну, перед вибором всі красиво говорять. Ну, я в них і обіцянки ще, може, слухала 25 років назад, ще думала щось. А зараз я вже не вірю, буду вибирати свідомо. Так. Ну, ще є час, да? Місяць так, у вас. Молодіж вже вибрали, яких хочеш. І кулінарів, і кондитерів, і перукарів. Ну, коротше, Україна 95-й квартал. А ви на кого працюєте? 95-й квартал. Україна вийшла вже. Ну, а що буде, який буде квартал після тих виборів, не знаю. Поживемо, побачимо. Так, дякую вам за вашу позицію. Гарного дня. Так, ми громадське інтерактивне телебачення, так? Коли будуть показувати? Вже вас показують. Так. Тому, так. Громадське? Громадське інтерактивне телебачення, так. Куди воно це? Волинське? Громадське інтерактивне телебачення. Це ми тут в Луцьку знаходимося, де колись приміщення Аверсу, на Конякіна. Там зараз знаходиться громадське інтерактивне телебачення. Ми незалежний телеканал. Нас ви, нема... що, гід? Це так, гід? Це гід. Так. Щось я коли гід не включаю, щось там нічого конкретного. Свій такий. Ну ось ви вже є, от зараз ви в прямому ефірі, ви вже були. Сидить такий дядя крепкий, і щось він там говорить, для мене це... Бачите, в кожного є... Для мене це так незрозуміло. В кожного є свої вподобання, правильно? Так. Зараз є вибір. Для мене це те саме, що от лицю українку випаляють, да? Я не кажу, що вона погана. Для мене її творчість не зрозуміла Лесі України. Ну бачите, це ваша позиція, правильно? Ви отак собі... Я скажу, для мене. Це я зрозумів. Тарас Шевченко, пам'ятаю, в школу ходив, його вірша легенько вивчиш. Його вірші, зараз я й довго не буду вас держати, його вірші для цього часу підходять. Ну, в кожного свої вподобання. А гід то я дивлюся, і щось, там такий потучний чоловік вас веде, так? Да? У нас три ведучих, тому ви, мабуть, не весь час дивитесь, тому... Ну, може, пан хоче поспілкуватися з ведучим, Вадим, дай таку можливість людині. Не конкретне. От я Ніну Соколовську. Соколову люблю дивитися, вона з юмором за всіх. Я думаю, що в кожного ведучого є свої прихильники, і, мабуть,
добре, що є в нас багато телеканалів, і людина, глядач, може вибрати собі до вподоби. Ну, я не спорю, я просто до себе говорю. Я зрозумів. Добре, гарного дня. Так, ну ось. Нас покритикували трохи, але критика – це добре, тому що нас дивляться, значить. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? А от дивіться, а яких ви змін очікуєте від цих от виборів, ну, від результатів? Може щось зміниться. А що саме от ви хочете, щоб змінилося? От, не знаю, в місті, на, так? Давайте. На лучше все, щоб було, щоб людям легше було жити. Щоб легше жити, так? Да. А ви вже визначились для себе, ну, з кандидатами, чи поки що так? А хто його знає? Побачимо. Ще поки не визначився. Ще є місяць, так, да, до виборів? Ну, то що? Все, можна подумати? Можна подумати. Добре, дякую, гарного вам дня. Ще ми тут трішки походимо. Добрий день. Добрий. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Обов'язково. А ви вже от для себе зрозуміли, ну от які зміни ви чекаєте після цих виборів? І чи взагалі вірите? А чому тоді підете голосувати? Треба. Ну теж варіант. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Перепрошую, поспішаю. Так. Ще ми тут походимо трішечки. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Так, да, бачите, ну, вибачайте. Вже потрапляю на людей, з якими спілкувався. Ну так в масці і не всіх запам'ятаєш так відразу, з ким спілкувався. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Думаю, що так. Тільки що не відбулося. Ну, це не дорожня транспортна пригода, це тротуарна пригода. Двоє хлопців ледь не зіштовхнулися, бо обоє дивилися у свій телефон. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Музика грає, тому якби тут ми не будемо в цьому спробувати. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Ні, чого ж не підемо? Підемо. А от на які зміни ви очікуєте від цих? Ай, слухайте, я в такому вагіді буду на камеру. Все ж таки тут. Воно сказало, що вона відпустить. Так, музика голосно не грає, в цьому районі ліпше чути. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Не знаю. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Ні. А чому? А тому що не піду, тому що вони нічого не роблять. Ось так. Категорично. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Піду. А от на які зміни ви очікуєте? Ну для себе ви щось визначили, от що б треба було змінити, не знаю, в місті там, в області змінилося? Це дуже складне питання. Складне? Так. Да. Ну хоч приблизно, не знаю, щось. А з кандидатом вже визначились? Ще поки думаєте, так? Так, все думаю. Зрозуміло, гарного дня вам. Так, є люди, які підуть на вибори, але ще з кандидатами не визначились. Ну, тут, ну, дійсно, є ще час, тому, в принципі, скоро не можна. Добрий день. А можна з вами поспілкуватися? Ні? Нам так важко після цього. Все, я зрозумів. Не чіпаю. Слідуйте.
Так. Добрий день. А скажіть, ви підете на місцеві вибори голосувати? Звісно, підемо. А от на які зміни ви очікуєте після виборів? А? Після виборів на які зміни очікуєте? Ну, що ви вважаєте, ну, хочете, щоб... Як було, так і останеться. А чому тоді підете на вибори? Ну, знаєш, я не піду тоді. Дякую вам. Ну, ось. Можливо, я своєю відповіддю тепер відмовив людину від того, що на вибори не піде і буде себе винен, я винним відчувати. Так, ну, що ж. Продовжуємо наше опитування. В районі гостинця. Вже не хочеться потрапляти на тих, кого вже питав, і тому зараз так от визначити, з ким говорив, з ким ні. Не так вже й просто тут. Тому що люди приходять на отут так в магазин, на базарчик. Ось. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Так. Так, ну підуть. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Добрий день. Ви підете на місцеві вибори голосувати? Не піду. А чому? Добрий день, а ви підете на місцеві вибори голосувати? Ні, не хочу. А чому? А, бо нема за кого голосувати. Яка різниця? Які що були, тоді побудуть. Розуміло. Так, ну, ось така теж позиція. Добрий день, а з вами можна поспілкуватися? Доброго дня. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Іду. Так, ну що ж, ось такі в нас є відповіді різноманітні з приводу того, що очікується. Хоча дехто нічого не очікує. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори? Категоричний жест, який є відповіддю зрозумілою. Так, ну, людей якось менше стало трішки, мабуть, ті, хто на роботу поспішав вже пішов на роботу, ті, хто теж щось скупляти, ну, теж якби вже скупився, ось. Ну, ще, я думаю, ми декілька хвилин попитаємо людей. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? А що ви очікуєте від цих виборів? Ну, які зміни для вас? Ну, а які? Краще. Кращі зміни. Але є люди, які очікують зміни. Це теж якби ну, добре, тому що є ще надія. Надія є. Добрий день. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Може, підемо, але в нас часу немає. А якщо два от таких, дві секунди? Але ж все одно, ну, не в Луцьку, але ж десь. А ми перший день. Ну, от ви не у Львові, теж ж місцеві вибори. Тоді засадувало. А ні, а що ви очікуєте взагалі від цих місцевих виборів? На які зміни? Є вас, ну? У мене право голосу навіть немає. А у вас немає права голосу? У мене почти що теж, бо в мене... Ну, але кожного господарства право голосу. Нічого. Так, дякую. Прикро, так, дякую вам. Добрий день. А ви підете на місцеві вибори голосувати? Ні, я не піду, тут в мене за що голосувати. Нема за кого голосувати. Так, ну ось, теж.
така відповідь. Ну що ж, будемо закінчувати сьогодні наше опитування. Ми тут вже трішки більше півгодини. В принципі, я думаю, що ну, всі цікаві питання ми. Ой, цікаві питання, цікаві відповіді. Почули, в принципі, приблизно маємо таку картину, яка вимальовується за місяць, так, до виборів. Тобто люди ще не визначились з однієї сторони, з іншої сторони. Багато хто нічого не очікує, в принципі, ніяких змін, але піде на вибори, решта взагалі і не очікує ні на які зміни, тому і не піде на вибори. А є і ті, хто підуть на вибори, очікують на якісь зміни. Це теж дуже приємно, що є люди, які все ж таки ну, сподіваються, що своїм голосом вони можуть змінити щось в місті, в районі, в області і в Україні. Що ж, Володю, буду передавати тобі слово, можливо, те запитання, побажання. Ні, ну, в мене було бажання, звичайно, поспілкуватися також, побути поруч з тобою, тому що завжди цікаво взагалі проводити для журналістів тема опитування. Її можна або любити, або ненавидіти всіма фібрами. Мені завжди було цікаво спілкування, живе спілкування з людьми. Ну, чому я люблю спілкуватися власне в студії наживо? Те ж саме і з мікрофоном походити, почекати, почути думку. Ну, от, власне, яке в мене склалося враження, що в нас все-таки відбувається те, що, ну, як на мене можна назвати найприкрішим варіантом, оце те, що я помітив, я хотів би помилятися, все ж таки, попри навіть ті відповіді, піду чи не піду, це все-таки якась байдужість, а можливо навіть це неправильне буде слово, байдужість, а швидше ну, зневіра в тому, що щось можна змінити, що щось вирішує голос виборця. Тобто вирішують традиційно ті, кого ми в лапках обираємо, ось, але якось далеко не ми, ну що, власне, і підтверджуються люди. Хоча ця теза може бути доволі таки спірною, як на мене, тому що все-таки воля народу, вона має обирати, має право, і, як показує практика, воля народу робить свою справу, коли народ гуртується. Сподіваюся, згуртується народ і перед місцевими виборами. Я розумію, що очікувати чогось там, я всі ж розумію, що якщо говорити про зарплати, пенсії, місцеві вибори цього питання не вирішують. Тобто якоїсь подібної соціальної захищеності на рівні державному, це пріоритети Верховної Ради, Кабміну і так далі. А ось, але все-таки життя на місцях буде мінятися завдяки місцевим радам, враховуючи, що у нас відбувається точніше ще реформа децентралізації, яку ми називаємо. Тобто у нас вже буде Луцька міська об'єднана територіальна громада. Ну, побачимо, хто туди втрапить, тому що знаємо, яка ситуація у місті Луцьку. Взагалі в ОТГ нашій є об'єднані територіальні громади, які відчули смак самостійності, відчули, що це таке, коли контролюєш сам гроші, коли контролюєш і обираєш свій шлях, які не бажають приєднуватись до Луцька. Ну що ж, будемо чекати. Власне, до виборів маємо ще трішки більше місяця, ну, більше, аж на цілих два дні більше, тому сподіваюся, що думка людей, якщо не зміниться в плані активності чи якихось очікувань, ну, то принаймні пасивність людська пропаде. Вадиме, дякую тобі, що ж, у нас ще одне включення заплановане вже на 12:30, ми з тобою ще побачимо, шановні телеглядачі. Вадим Реміцько був з нами на зв'язку, він зараз їде на іншу локацію, вже в 12:30 з ним ми побачимось знову в цій студії. Я ж пропоную далі в ефірі поговорити про наше місто, зокрема про генеральний план Луцька, про план забудови, тому що знаємо, що відбувається з цим. Тобто я, наприклад, до цих пір ще не відаю, є в нас той план чи немає, наскільки він реальний. Власне, про це була розмова в студії із разом з моїм колегою Юрієм Крисаком. Я пропоную переглянути і пригадати, про що йшла мова і яка ситуація наразі у місті з генеральним планом. Дивимось далі.